Наталія Радіо отримала найвищий бал з англійської мови. Результатом прийшла поділитися дошкільної вчительки іноземної мови, яка вчила Наталю англійської з першого класу. Дівчина розповіла, як проходило тестування. Найлегше було, напевно, вже закінчувати, коли я вже відповіла на всі запитання, переглядати, що начебто все підходить, все начебто правильно. А найважчим було обирати ці відповіді. Незнайомі слова були, через які втрачалася суть тексту. Вчителька англійської мови Наталії Лідія Процик каже, готувалася до тестування під час уроків за шкільною програмою. Цього року ми готувалися, можна сказати, так сумбурно. Це зовсім був нелегкий рік і було багато уроків зірваних, були уроки в сховищі. Випускниця 24-ї школи Тернополя Діана Юрик на 200 балів написала національний мультипредметний тест з української мови. Це максимальний бал. Дівчина розповідає, готувалася до тестування з початку навчального року. Відвідувала репетитора. У нас в школі теж дуже гарна вчителька, вона дуже гарно нас готувала. Там також ми розв'язували різні завдання з ЗНО попередніх років. Ну, загалом, в школі так, в школі гарно вчать, але все ж таки я хотіла, щоб так точно затвердити те, що я там гарно можу скласти, тому я пішла до репетитора, щоб не було ніяких сумнівів. По 200 балів набрали й випускники Тернопільської української гімназії імені Івана Франка. Олександр Осадчук з біології, а Олександр Макар із математики. З успішним складанням тесту свого учня прийшла привітати вчителька математики Галина Стецик. Олександр Макар каже, до здачі тесту готувався рік. Я розраховував на високий бал, але на 200 я був дещо здивований. Планую поступати в Львів або в Львівську політехніку, або в університет імені Івана Франка. А поки ще не определився, але скоріш за все буду економістом. Піду поступом своїх батьків. Галина Стецик навчає математики більше 30 років. Каже, цього року вперше викладала у випускників, тому впродовж року працювала з демонстраційними варіантами тесту. Я думаю, що основні теми були повністю включені. Такі важливі, які використовувалися і при розв'язуванні вправ з інших тем розділів. Тому я думаю, що вони якраз рівня учень з середнім рівнем підготовки зміг би досить непогано здати. Олександр Осадчук готувався до здачі тесту із репетитором. Каже, при здачі виникли проблеми. Під час складання іспиту у мене злетіла система, вийшло з профілю і відповідно покликав я інструктора, який мені перезайшов, але всі тести збережені. На вході до пункту тестування, каже Олександр, не було металошукачів, а також спостерігачі не слідкували за тим, чи списують учасники тесту. На вході не було обіцяних металошукачів, можна було перенести два телефони, один з яких клали ми на центральний стіл, другий могли там тримати в кармані чи де-небудь. Взагалі, я не знаю таких людей, які би ризикували зданням цього конкурсу заради того, щоб мати можливість писати, але можливість була списати. Відповідальний за тестування на Тернопільщині Юрій Шайнюк під час брифінгу розповів, як унеможливлювали списування під час написання тесту. Справа в тому, що ми на кожен робочий комп'ютер кожного учасника поставили відповідний програмний засіб, який унеможливив їх вихід на якісь додаткові сторінки, підказки в інтернеті, і таким чином ми вважали, що всі мають бути у рівних умовах. За словами Юрія Шайнюка, не прийшли на тестування 497 осіб із майже 9 тисяч зареєстрованих на національний мультипредметний тест. Це невеликий відсоток. І частина відсутніх була з поважних причин. Тому впродовж трьох днів з дня участі або неучасті в тестуванні вони мали право зареєструватися на додаткову сесію. Є в нас 200-бальники, але, на жаль, ми ще не можемо конкретизувати, тому що тестування відбувалося вчора, позавчора, інші дні, а результати на сторінці кожного зареєстрованого учасника надходять аж через тиждень. Додаткова сесія мультипредметного тестування триватиме з 11 до 24 липня, розповів Юрій Шайнюк. Тарас Бурак, Богдана Савицька, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.